Олександр Турчинов готовий призначити губернаторами тих, кого запропонують жителі Донецької та Луганської областей. Про це вимогу президента заявив напередодні в інтерв'ю одному із телеканалів. Однак для цього спочатку потрібно внести зміни до Конституції України. Відповідно, депутати мають проголосувати як мінімум на двох сесіях. Тож, за оцінками Турчинова, всі зміни можна буде внести до жовтня 2014 року. Але при цьому голова Верховної Ради заявив, що призначення губернаторів, обраних народом, готовий підтримати вже сьогодні.